Ну, я думаю, що в цьому питанні, в дійсності, коли з блокадою, більш глобальні питання, які у нас зараз не вирішені. По-перше, ми тут не враховуємо суб'єкту, це армію, яка нас тримає, так? Яка захищає Україну. Так? Хлопці задають питання на передовій. Чому, коли ми воюємо, втрачаємо людей, ми одночасно торгуємо з цими територіями? Досить зручне запитання. І всій країні після блокади було зрозуміло, що хтось у владі не хоче закінчення цієї війни, бо їх все влаштовує. Проходять торгівля з окупованими територіями, спокійно проходиться, гинуть хлопці, нас лякають, що давайте не будемо критикувати владу, тому що у нас війна. І що побачила країна? Що хтось не хоче зупиняти цю війну. Чи існує схеми торгівлі з такими територіями? Існують. Як це відбувається, наприклад, в Молдові, там з Придністров'я. Придністров'я повністю інтегровано економічно, в дійсності в економічне життя Молдови. Підприємства зареєстровані за молдовськими законами, платять податки, до речі, експортують в ЄС більшість, так? Банківська система фактично функціонує, але питання в тому, що там війна та швидко закінчена була, там не гинуть ніхто, не гинуть хлопці, а у нас продовження війни. Тому в даному випадку глобально знов-таки виходимо, чи є вирішення, чи є бажання у влади все ж таки вирішувати питання безпеки країни, виходити з конфлікту, або знаходити схеми, коли ми виходимо з цього конфлікту, щоб у нас був мир і щоб ми зберігали ці виробничі зв'язки. Тому що в інших випадках це виглядає те, що зараз відбувається, як цинічна торговля на крові. Тим більше, що влада, всі ці розмови про те, що зараз ми швидко починаємо знаходити альтернативу, це було реально 2 роки тому, якщо подивитися. І говорити, що це зараз Гройсман прийшов, там не війшов. Да він з БПП, він там був замміністра, прем'єр-міністром і спікером. Про що ми говоримо? Це одна і та ж система. Тому давайте не будемо цинічними і цинічно ставитись. Чому? Тому що і далі це відбуватися, ми деморалізуємо нашу армію.